Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Нунхво Біо». На оригінальній упаковці від компанії «Нунхво Біо» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного виду. З іншої сторони упаковки зазначено, що це насіння огірка, назва, в нашому випадку це огірок «Авенсіс», кількість насіння в упаковці – лот. Нижче зазначена на іноземній мові адреса постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.